Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь і вам буде смачно! Друзі, сьогодні ми приготуємо неймовірно смачну та ароматну сирну бездріжжову паску. Це дійсно дуже класний рецепт, адже він завжди вдається, готується дуже просто і паска виходить за ним дуже смачною, повітряною, ну просто не передати словами. Тому зберігайте відразу рецепт і готуйте. Друзі! На каналі ви можете знайти багато рецептів великодньої випічки. Для цього у списках відтворення шукайте пасхальна випічка і тут ви все знайдете. Для приготування тіста всі інгредієнти мають бути обов'язково кімнатної температури, тому подбайте про це заздалегідь. Отже, візьміть кисломолочний сир, масло, яйця, пекарська сода. Ванільний цукор, цедра апельсина, розпушувач, сухофрукти, пшеничне борошно, сметану, цукор та дрібку солі. Всі інгредієнти знайдете під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах. Спочатку в миску відправляємо м'яке вершкове масло. Воно в мене полежало при кімнатній температурі 2 години. Додаємо до нього цукор, ванільний цукор та дрібку солі. І все гарно перемішуємо десь 1-2 хвилинки, не більше. До масляно цукрової маси додаємо 2 яйця кімнатної температури. І все разом перемішуємо 3-5 хвилин до збільшення маси в об'ємі та її посвітління, ось до такого стану. А далі додаємо апельсинову цедру, розпушувач тіста та соду, і ще раз все перемішаємо. Для рецепту паски я беру сир не менше 5% жирності. Можна брати 9 або й домашній, вийде ще більш смачно. Далі додаємо сметану і переб'ємо все блендером, або ж сир можете перетерти через сито сирно-сметанну масу додаємо до інших інгредієнтів і перемішуємо. В останню чергу додаємо пшеничне борошно, просіявши його попередньо, та замішуємо тісто. До готового тіста додаємо замочені сухофрукти. ваші улюблені. Я замочувала їх на ніч в алкоголі, але цього робити не обов'язково. Гарно все перемішуємо і можемо розкладати тісто по формах. Як бачите, Тісто дуже просто готується, не потрібно чекати, поки паска підійде, але смакуватиме вона на мільйон. Ось таке тісто в нас має вийти. Для випікання я використовую свої улюблені форми з такими параметрами, змащую їх всередині оливковою олією і починаю накладати в них тісто. Кожну форму. Ми заповнюємо на 2 третіх всього об'єму, оскільки тісто дуже липке, його зручно накладати двома ложками. І точно таким же чином накладаємо тісто в іншу форму. Відправляємо запікатися у розігріту до 160 градусів духову шафу на 55-60 хвилин. Випікаємо до сухої зубочистки і ось така краса через годинку у нас виходить. Ну Хіба це не прекрасно? А аромати стоять на кухні просто шалені. Лишаємо паски до повного стигання. А ми зараз приготуємо безбілкову глазур. Для цього візьміть воду, желатин, цукор, ванільний ароматизатор, лимонну кислоту та харчовий барник за бажанням всі інгредієнти під відео. Для глазурі залийте желатин холодною водою і залиште його набухати. Продовжуємо готувати глазур. Для цього беремо посуд з товстим дном, насипаємо туди цукор, додаємо холодну воду і доводимо сироп до кипіння. Головне, щоб весь цукор розтанув. І За декілька хвилин цукровий сироп готовий. Переливаємо його до зручної миски, і додаємо в ще теплий сироп, набухший желатин та лимонну кислоту. Гарно все перемішуємо. Я додаватиму ще в ролі ароматизатора екстракт ванілі. Ви можете додати або ваніль, або зовсім нічого не додавати, але так смачніше та ароматніше. І Збиваємо все міксером е, декілька хвилин до ось такої густої білої маси. Прикрашаємо глазур'ю паски і отримуємо ось таку красу. Якщо ваша глазур застигне, Підігрійте її на паровій бані і знову продовжіть прикрашання. Глазур дуже швидко застигає. Паска ще ледь тепла. Погляньте, яка є вона м'яка та гарна. Тепер подивимось, яка пасочка вийшла всередині. Дивіться, як м'яко вона розрізається, і всередині Ну, це просто не передати словами. Погляньте, дуже м'яка, пориста, ароматна, містить багато сухофруктів, мрія просто, а не паска. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних класичних та корисних страв. На будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, бажаю вам гарного настрою та смачних рецептів!